Ткаченко на теперішній час знаходяться у відрядженні в Києві в Державному агентстві рибного господарства. 70% наших працівників знаходяться у відпустці без збереження, тому що нас не фінансують. На теперішній... Начальником, на теперішній... Це закон України спочатку... На 70% зменшено фінансування. І нас, ми не працюємо практично вже третій місяць. Моя інформація, яка казначейство закриває все ваше. Значить, це невірна інформація, це ви, і ми вам можемо показати закон України, відповідно до якого зменшено фінансування. На теперішній час, от у нас знаходяться декілька людей. Що ви від нас хочете на теперішній час? Я от завтра буде вже керівництво наше. Воно приїде з Києва з відрядження. Будь ласка, всі питання туди. А ми звичайні спеціалісти. Ми вам нічого не можемо зараз відповісти. Тому ваші забаганки, ваші вимоги, ми нічого не можемо. Це не забаганки. Ви знаєте, я точно такий же спеціаліст, як і ви. Я виконую... Так же само любить Артющенко, так? А ви прочитайте плакати, будете знати, що ми хочемо. Я вам іще хочу сказати, я приймаю людей на роботу. Я не займаюся оцим, що ви кажете. Ні, тому... передав... А ви і звільняєте, так? А самі що сутрудники? Ні, не звільняємо. Ну, будемо надіятися, що в ближайшому будущому. Ви поміняєте голову своєї адміністрації. Так, якщо ви хочете знати, то наш начальник, перший заступник і заступник – це номенклатура Державного агентства рибного господарства. Ми не маємо права навіть їх у відпустку відпустити. Тому це не тут вирішується. Так, тому це державна установка. Я вам нічого не вирішую. Болеють у вас, старенькі там. І зараз Богдана Степановича немає. Він знаходиться на лікарняному вже другий місяць. Дайте начальнику, що ми прийдемо, коли він виздоровіє. Нехай пошвидше виздоровіє, да. І ми зробимо. Дякуємо. Дякуємо. Ми обов'язково все передамо. Обов'язково. Приходьте, будь ласка. Нехай пошвидше виздоровіє, ми одразу прийдемо. Будь ласка, будь ласка. Ми не маємо права вам заперечувати. А чим же ж вам так больно, що второй місяць болеє? Ну, красні кроні, чорно, щоб... Ні, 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 звиняйте, це така інформація дуже. Я не можу її... Пацієнту не пропускають в больницю, так що ми не пійдемо.